Медицина – то не жіноча справа. Так вважалося пару сотень років тому. Багатьом дівчатам доводилося прощатися з мрією стати лікарем. Або вступати в бій з системою та стереотипами. Маргарет Балклі – перша жінка-хірург. Аби реалізуватися як лікар, вона стала чоловіком. Для вступу в Единбурзький університет вона змінила свою особистість і стала Джеймсом Беррі. Згодом під цим чоловічим ім'ям навіть вступила до лав армії, стала відомим військовим хірургом, досягла успіхів у кар'єрі, які були не під силу навіть деяким чоловікам того часу. Саме Маргарет вперше провела операцію кесаревого розтину та врятувала життя немовляти та породіллі. Джеймса Беррі сучасники знали як реформатора, який боровся за поліпшення умов у лікарнях та рівного ставлення до пацієнтів попри їх соціальний статус. Таємницю, що насправді відомий хірург був жінкою, викрили лише після смерті Маргарет у 1865 році. Покоївка, що готувала тіло до похорону, виявила справжню стать небіжчика. Аби уникнути скандалу, в армії засекретили усі документи на 100 років і поховали видатну лікарку під чоловічим ім'ям. У 1849 році вже іншій жінці таки вдалося отримати диплом медика. Нею стала англійка Елізабет Блеквелл. Декілька медичних вишів відмовили їй у вступі, а декан Женевського університету вирішив пожартувати. Сказав, якщо 150 студентів проголосують «за», тоді дівчину приймуть. На здивування, майбутні лікарі-чоловіки підтримали Елізабет. Навчання було нелегким, наприклад, колись її не впустили на лекцію про розмноження. Після закінчення університету вона будувала кар'єру в Америці та допомагала жінкам-лікарям влаштуватися на роботу. Одній з перших отримати звання професора з хірургії вдалося Вірі Гедройц. Народилася дівчина у 1870 році та прожила 61 рік. Була близька до царської родини, особисто навчала сестринської справи княгинь Ольгу та Тетяну. Була учасницею російсько-японської війни, стала авторкою наукових робіт з військово-польової медицини та дитячої хірургії. З 1921 року працювала у Київському медичному інституті, згодом очолила хірургічну кафедру. Саме вона організувала у Києві клініку щелепно-лицьової хірургії. Приблизно в ті самі часи жила та працювала Софія Окуневська – українка, яка стала першою жінкою-лікаркою в Австро-Угорщині. Вчилася вона у Швейцарії, адже в Австро-Угорщині жінок до університетів не приймали. Проте ні у Кракові, ні у Львові не визнали її диплом. Разом з чоловіком Софія відкрила практику у Карлових Варах. Згодом її право бути медиком таки визнали, і вона повернулася до Львова, де стала першим лікарем, хто використовував променеву терапію при онкозахворюваннях. А ось лікарка-педіатр Лейла Денмарк відома тим, що найдовше вела свою лікарняну практику. Вона приймала пацієнтів, уявіть собі, до 103 років. Це відзначили у Книзі рекордів Гіннеса у 2001 році. До речі, при закінченні медичного коледжу у 1918 році Лейла була також єдиною жінкою серед випускників. А у 1935-му отримала нагороду Fisher Award як одна з розробників вакцини від коклюшу. Померла видатна лікарка у 114 років.